Друзі, ви дивитеся ранкове шоу Тернопільщини «Файний ранок» на телеканалі UA Тернопіль. Ну і погодьтеся, друзі, правильно от під час співбесіди і перед співбесідою обирати правильний от одяг, відповідний одяг, і він має бути. А який саме, ми поговоримо із нашою постійною. Так, експерткою, стилісткою, шоперкою. Ольга Вінницька у прямому ефірі «Файний ранок». Поговоримо про те, як одягатися правильно, щоб пройти ту співбесіду і отримати роботу. Перш за все, дякуємо тобі за те, що не загордилася, прийшла після такого масштабного шоу на новому каналі. Тож почнемо з того, чи справді одяг може уособлювати людину, може щось говорити про неї, яким чином? Звичайно, що одяг, як би ми цього не хотіли, чи навпаки показати про себе навіть щось інше, так завжди одяг говорить про нас. Тобто це і колір має певну якусь, навіть для нас, так, тобто якусь психологічну уяву, можна сказати, про людину, і також стиль, так, тобто і навіть те, як, наприклад, людина, чи скромно вона виглядає, так? Чи навпаки, наприклад, присутні там дорогі бренди, там чи логоманія, так? Тобто завжди одяг, як би ми цього не хотіли скрити, так? Він завжди говорить про нас само собою. І якщо говорити про співбесіду, то звісно, що якщо правильно одягнутись, так, тобто це не гарантує перемогу перед іншими кандидатами. Однак треба щось на співбесіді все-таки говорити. Подивися, яка я класна. Так, але все одно, якщо ти правильно прийдеш і справиш перше враження приємне, звичайно, в тебе шанси збільшаться, як не крути. Хоча, справді, наприклад, я зразу згадала свій випадок. Одного разу мене прийняли, це була тобто банківська структура, мене прийняли, коли я прийшла, я просто не очікувала на цю співбесіду, мені сказали, прийде там, бо, наприклад, дуже. І я пам'ятаю, я прийшла реально в джинсовій спідниці, міні-довжини. В мене ще була така кофта оверсайз, така типу чебурашки, бо це була осінь. Тобто воно взагалі ніби абсолютно не сприймається, так? Ніби взагалі не підходить ця сфера. А, і ще в мене були чоботи дуже яскраві, такі, не знаю, там, напевно, було 6 кольорів, вони були такі достатньо яскравим акцентом. Але попри те, так, коли керівник поспілкувався зі мною, звичайно, вони мене, наприклад, на роботу взяли. Тому тут має не бути завжди залежить від так, цього, тут так? Має бути така баланс золота між середина. Звичайно, що якщо я прийду в гарному костюмі, який мені личитиме, так там дотримуюсь всіх правил корпоративної етики, але я абсолютно не орієнтуюся в темі, не орієнтуюся в роботі і себе, наприклад, там чи зухвало поводжу, так то але кажу, подивись на цінник, подивись. Ні, справді є такі люди. А стосовно давай тоді бренду поговоримо. Чи обов'язково, що це має бути дорого? Другий одяг. Якщо це, наприклад, почнемо з того, що якщо говорити про те, що, наприклад, людина йде на якусь співбесіду, то вона попередньо повинна знати, наприклад, щось про ту організацію. Зараз багато організацій мають свої сайти. Можна зайти і подивитись, наприклад, навіть на фотографії, в чому одягнені працівники. Можна прочитати також, наприклад, існує дрес-код, не існує дрес-коду. Далі, якщо, наприклад, людина йде і це передбачає, наприклад, достатньо такий високий рівень мається на увазі роботи самої, так? Тобто це, наприклад, якась держслужба, керівна посада, наприклад, там юристи також можуть бути, наприклад, я маю на увазі, де строгий дрес-код, так? Тобто де, наприклад, сфера бізнесу, чи там, тобто там, де ти дійсно в сфері достатньо таких заможніх людей, тобі, звичайно, якщо ти прийдеш, наприклад, не знаю, в пом'ятому костюмі, там, чи, наприклад, він буде виглядати там вже неактуально, там 10 років тому, звичайно, тебе просто серйозно не сприймуть, так, як говорять, що той одяг, якому ти приходиш на роботу, він повинен вартувати половину тої зарплати, яку ти очікуєш, так, тобто треба розуміти, куди ти йдеш. І тут навіть не прологом, тобто не має написано бути, наприклад, навпаки, це буде, скажімо так, якимось таким
моветоном, коли, наприклад, я прийду. Так, тобто, коли я прийду, в мене там буде годинник, я дорогий, я буду показувати там, що виставляти, наприклад, так, чи діамантові сережки, так, буду демонструвати чи сумку дорогої фірми. Тобто, якщо людина ну, статусна, вона ніколи не буде показувати свою статусність, ну, як це спеціально справляти певне враження, так? Тобто. Саме людина, якщо, наприклад, вона приходить в дорогому костюмі, то це зразу видно. І навпаки, навіть зараз ще скажу таку, можливо, не зовсім всім відому річ, так? Тобто навіть деколи досить такі впливові люди, вони теж не завжди ходять в строгих костюмах, тому що це може бути навіть бізнес-кежуал, такий діловий стиль, навіть такий вже вільніший. Це не обов'язково строгі костюми повинні бути. Ми візьмемо до уваги навіть легенду. Так, IT – це Стів Джобс. Як він виглядав? Як він виглядав? Прості джинси, і, в принципі, він завжди був або в футболці, або в водолазці, правильно? Це такий стиль мінімалізму, і він завжди доречний. Так, тобто, як пам'ятаєш, що колись говорили, що він ходить в одному тому самому. Ну, я думаю, що це просто декілька речей одного кольору, одного типу, і людина, звичайно, так. Він також цим образом і інших захоплював. Так, але я до чого це веду, що не варто, наприклад, так само недооцінювати не тільки зовнішній вигляд, а свою охайність, так? Наприклад, якщо жінка чи чоловік прийде, наприклад, з зачіскою ну, неакуратною, так? Чи, наприклад, ну, вибачте, бо я так говорю, бо я знаю, про що я говорю, там, наприклад, чи під нігтями буде бруд, чи буде, наприклад, брудне взуття. Ну, тобто це одразу навпаки справляє негативне враження. Тому треба ще також дивитися на образ в цілому. А чи важливо враховувати під час підбору образу свого, коли йдеш на співбесіду, хто буде твоїм потенційним роботодавцем, чоловік чи жінка, стать? Я би, наприклад, не фокусувала свою увагу на те, хто буде моїм керівником, тому що я йду не справляти враження на людину, не будувати стосунки з цим як керівником. Як жінка або як чоловік, так. А просто як людина, як працівник, так, спеціаліст. Як працівник, і я маю показати професіонала, а не людину, яка має сподобатись. Єдине, я би ще також зробила, наприклад, такий хіба ремарочку, наприклад, якщо я чоловік, йду до чоловіка, і, наприклад, я хочу отримати, наприклад, керівну посаду, все ж таки треба вдягатись тоді, ну, але високого рівня, так? Тобто вдягатися в такий, наприклад, елегантно, діловий стиль, але тоді старатися, наприклад, не перескочити рівень цього керівника. І так само, якщо я йду, наприклад, до жінки, то я також маю виглядати більш стриманіше. Не то, що гірше, стриманіше просто. Тобто не вичурно, так? Тобто не без яскравого макіяжу, би, наприклад, не червоний колір тоді вибирати, так, щоб жінка чи чоловік не відчули конкурента. Кажуть, що колір впливає на результат зустрічі, зокрема співбесіди також. Які кольори, відтінки варто застосовувати під час образу? Так? Я б не сказала, що це впливає на результат, але звичайно, що колір, наприклад, він просто більше показує про певну доречність і певний посил. Так? Наприклад, знову ж таки, якщо це наприклад, сфера банківська, там державна служба, та компанія, наприклад, де є строгий дрес-код, то краще все ж таки вибирати, наприклад, чорну гаму, так, наприклад, там чорний костюм чи для чоловіка, чи для жінки. Але водночас потрібно, наприклад, під низ взяти чи білу блузку, чи білу сорочку, так, тобто, щоб воно відтіняло. Також, ще, наприклад, це чорний колір. Чому? Тому що він завжди виглядає статусно і дорого, так? Можуть бути, наприклад, сині кольори. Можуть бути сірі кольори, однак сірі я би все ж таки рекомендувала, що це тоді повинно бути не строгий костюм. Це повинно тоді бути, наприклад, або сукня, або костюм, але вже таких трошки ну, модніших тенденцій, скажімо так, щоб не виглядати ну, сухо, такою, знаєте, як зразу асоціація бухгалтера там, 90-х років. Голоколоску. Прошу? Голови колгоспу. Голови колгоспу. Але вони також гарно голови. Голова колгоспу зараз все йде, все йде до тих часів. Зараз голова колгоспу завжди носив картаті сорочки або картаті піджаки, так? Я спеціально одягну
з наступного тижня такі сорочки, щоб показати, що це в тренді. Це в тренді. Ну добре, нехай буде в тренді. Давай ще стосовно чоловіків. Ось я знаю, що Дональд Трамп вважає, що довга краватка робить чоловіка більш статусним, вищим, стрункішим, привабливішим. Чи це так? І стосовно співбесіди, чи доречно буде аж так ну, благородно, статусно виглядати? Ну, знову ж таки, якщо це передбачає, наприклад, певну посаду, так, тобто якусь керівну посаду, чи знову ж таки якийсь рівень є, то звичайно, що потрібна краватка. Ні в якому разі метелика не одягати, бо я знаю, роблять такі як помилки. На лісі я прийшов. Так, є таке. Пам'ятати потрібно про те, що краватка повинна бути чуть-чуть нижче або з поясом, ну, тобто ремінем, так, або чуть-чуть нижче, але не дуже довго. Ну, це тоді смішно виглядає. Але все ж таки, наприклад, я би, ну, в нас не стільки багато, наприклад, є компаній, де потрібно не стільки виглядати строго, так? Тому я вважаю, що можна одягнути, наприклад, сорочку, піджак без краватки і в цьому навпаки. Розстібнути верхній гудзик. Можна, все. Так. Угу. І взагалі я би навіть рекомендувала. Але щоб волосся не виднілося. Один гудзик, не 5 гудзиків до поясу. Перед тим сходити, забрати все лишнє, так. Там може бороду якусь побрити, якщо, ну, занадто так, вона неакуратно. Розстібнув гудзик, але в тебе борода. Але борода не з того місця. То може і краватку вдягати, все може вдягати. Ну, взагалі, якщо чесно, наприклад, я вважаю, що краще навіть іноді триматися мінімалізму, так, можна, наприклад, і водолазку одягнути з темними джинсами, з піджаком, наприклад, чи навіть чи сорочку. З штанами, так. Але якщо воно гармонійно виглядає, і знову ж таки, за кожного разу, коли, наприклад, ти вирушаєш на співбесіду, запитувати себе, яке враження я хочу справити на роботодавця чи на тим на ту людину, з яким я проходжу співбесіду, так? Тому що це важливо, яка мета, яка ціль. І подивитися, можливо, навіть на себе збоку, так? Тобто образ, про що він говорить, тобто які асоціації викликає. У нас дуже багато людей, а особливо користувачів соціальних мереж, викидають в сторіс. Так, так нормально, а ну голосуємо, так чи ні, так чи ні, так чи ні. Бо моя бабця каже, що так, але я хочу ще запитати вас. Ну, якщо до бабці йти на співбесіду, то звичайно, що бабця вибере внука, правильно? Бо тут вже будуть родинні зв'язки переважати і любов до внука. Але потрібно розуміти, що ця людина чужа, вона все одно оцінює. Також хотіла би ще сказати, що ні в якому разі не рекомендую чоловікам, наприклад, навіть якщо це жара, так, тобто спека страшенна, ніколи не приходити, наприклад, в майках дуже коротких, в шортах, в шльопанцях, ну, в цих тим більше, в рваних, наприклад, джинсах. Рваних джинсах, так, тобто в дуже таких кричащих кольорах, тобто в принтованому одязі, воно просто дуже відволікає і показує, що людина якось трошки, ну, не зовсім серйозно ставиться до своїх, ну, до роботи або, наприклад, хіба якщо це, наприклад, якась творча професія, так, то звичайно можна показати просто свою креативність, так, тобто стиль, можна якось трошки розбавити кольорами, і що, але це також має бути щось одне, тобто якийсь один акцент, а не перетворюватися, ну, не знаю, в яскравого клоуна. І також для жінок, наприклад, я би не рекомендувала в будь-якому випадку, це на будь-яку, наприклад, посаду, коли ти претендуєш, приходити, наприклад, в дуже таких романтичних сукнях з відкритими плечима, чи, наприклад, навпаки, з глибоким декольте, в міні-спідницях, з відкритими ногами. Це обов'язково передбачає тоді, хоч навіть якщо це спека, обов'язково повинні бути колготки. Або колготки, так, або панчохи, це обов'язково. Знову ж таки, на відкриті плечі, тобто навіть якщо це, наприклад, сукня, можна жакет наверх, так? Тобто одягнути. Взуття повинно також бути закрите. Нехай це краще будуть, наприклад, класичні лодочки, ніж босоніжки, так? Знову ж таки, не зовсім доречно виглядає, коли це дуже високий каблук, чи яскравий макіяж, так? Чи, наприклад, дуже довгі сережки, такі вже вечірнього образу, дуже багато прикрас, так? Тобто чи браслетів, щоб чи перснів. Так, щоб не відволікати, воно трошки теж виглядає недоречно і навіть, так, скажімо так, трошки смішно.
Олю, ми тобі дуже дякуємо. Дякуємо за те, що ти завітала в студію «Файного ранку». Дякуємо за те, що ти розповіла, як правильно одягатися, щоб тебе взяли на роботу. Це дуже важлива тема. Можливо, наші телеглядачі будуть мати сьогодні співбесіди. Тепер вони будуть знати, як одягнутися, щоб все було класно. У нас у гостях Ольга Вінницька, стиліст Шопер. Дали. Я ще хотіла сказати одну фразу. Нам треба 11-й ефір. Друзі, продовжуйте. Просто бути собою. В першу чергу бути собою. І вибирати той одяг, який комфортний. Угу. І вірити в свої сили. Дякуємо тобі. Дякуємо і вам, друзі, за те, що впродовж цих 2 годин ви були разом з нами. Бажаємо вам гарного, насиченого дня. Побачимося уже завтра. З вами були Влад Сокальський. Та Мирослава Муквич. Вітаємо ще раз всіх Михайлів з вашими іменинами. Хорошого святкування. До завтра. Па-па.